Мої вітання. Вчергове повторю про документи, які потрібні для отримання карти побиту з працею. Бо постійно про це питають, і вирішив записати коротке відео на цю тему. Отже, для подачі на карту побиту з працею потрібно мати заочник номер 1. Додаток номер 1 – це документ від роботодавця. Коли ви заповнюєте внесок, наприклад, у Мазовєцькому, то під внеском ви будете бачити формуляр, який треба буде заповнити і дати роботодавцю на підпис. Це одне. Друге, ви повинні принести 4 фотографії, оплату за внесок, показати паспорт і дати копію усіх сторінок паспорта, де щось написано або де є печатки або штамп. Оцих документів вам вистачить для того, щоб вас прийняли внесок на побут часовий. А далі вам дадуть визвання з датою ухвалення рішення, і ви впродовж 14 днів, але в принципі можете й довше, мусите донести документи, які свідчать, що у вас є де жити, тобто умова винаймання житла, не мельдунок, умова винаймання житла, або умова ужечення мешкання, або освідчення власника житла, що він дозволяє вам жити в цьому місці. Або акт нотаріальний на житло. Це підтвердження того, що вам є де жити. Підтвердження того, що у вас є страховка. Тобто, якщо ви працюєте, це ЗУС РЦА з підтвердженням висилки. Якщо ви не працюєте поки що, то приватне убезпечення. Поліс, страховий поліс. Якщо у вас є і те, і друге, то принесіть обидва. Оригінал і копію. Якщо воно електронічне, то роздруківку. Тільки треба довести, що це електронічне. Ну і інформація про те, що у вас є гроші на перебування. Тобто мусить бути умова з роботодавцем, де ясно написано, що ви заробляєте достатньо для того, щоб вам було за що жити в Польщі. Мінімальна зарплата у Польщі зараз 4300 брутто. Тобто саме не менше такої ставки мусить бути в додатку номер 1. Якщо після прослуховування цього залишились запитання, ставте телефон 730-150-901. Ще раз телефон 730-150-901. Докладна інформація на цю тему є у мене на сайті. Текст так і називається. Які документи потрібні для отримання карти побиту з працею? І додаєте РБЦ. Радіо без цензури. І тоді вам вискочить цей текст. Якщо не знайдете, телефонуйте мені, я вам вишлю лінк. Якщо лінки самому все це робити, звертайтесь, я зроблю все замість вас, ваші гроші. Я з цього живу з 2017 року.